У плавця Сергія Паламарчука триває тренування в Миколаївському спортивному комплексі «Водолій». Каже, скоро розпочне підготовку до чемпіонату України, який відбудеться наприкінці листопада. Крайній виступ для Сергія був на цьогорічній паралімпіаді у Франції. Розповідає про підготовку до нього. Збори були у Польщі 3 тижні. А так весь час у Кам'янському ми тренуємося та там. В основному це тренування проходить, підготовка до змагань. Пригадує, в Парижі в основному тренувався. Хотілося до Ельфової вежі з'їздити, ну, часу не було, бо було готуватись. У мене запливи в останні дні, то я тільки готувався там. 2 рази на день плавали зал, вода, потім увечері зал, вода. І з понеділка по суботу. Треба було настраюватись на техніку, тільки щоб добре проплисти. Там. Не думаєш про чи першим, чи останнім прийдеш. Після того, як здобув бронзові медалі на дистанції 50 метрів на спині і 200 метрів вільним стилем, каже, відчув полегшення. Хоч виграв щось, так. Ну, що в призах медалі є. Радість, звісно. Найбільше горжусь своїми паралімпійськими медалями. Важко даються. Зараз, говорить, тренується раз на день, з понеділка по п'ятницю у Миколаєві. Допомагає йому в цьому тренерка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Алла Нагієва. Адже зараз тренер Сергія в Дніпрі. Наші паралімпійці все время практично знаходяться на зборах. Коли у них перерив, они приезжают к нам сюда, на наш бассейн, то есть где когда-то начинали. Мы проводим заплывы на время, вот, чтобы, как говорится, ребята не потеряли чувство скорости, ну и вообще не потеряли свое мастерство, можно так сказать. То есть нужно все время поддерживать форму. Такі тренування, за словами Сергія, в основному тривають 2 години. Говорить, з початком повномасштабної війни басейн спортивного комплексу «Водолій» в Миколаєві був закритий, тому більшість тренувань відбувались в Кам'янському. Каже, в його активі 3 паралімпіади і 5 бронзових нагород. Зараз його ціль – здобути золото на наступній паралімпіаді. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.